Вот он меня и затянул. Наконец. Добрый вечер, сейчас. Не думаю, що тот случай, коли можна... Так, мене Настя звати. Ми ж не будемо тут... Настя казала, що я провокатор. Я не казала, що ви провокатор, я питала, чи всі люди провокатори. У вас була суперечка, вона казала, що ці люди не є провокатори. Ні, я питала, ці всі люди є провокатори. Я не розумію. Віталій Кличко, яке було обіцяно. Ви ж там ходили і казали, що провокатори, знаєте, між цими рядами. Не знаю ще. Ті, хто, хлопці молодий Беркут стоять, молодий, по 18 років. І хлопці б'ють їх ціпями, коли вони беззахитні. Вони провокатори. Я кажу, цього не робити, будь ласка. Угу. Це провокація. Тому що будуть відповідні дії. Угу. А ті, хто кидає плитку, теж провокатор. І ті, хто... Слухайте. Просто там так багато вже людей, розумієте, одні кидають плитку, а виривають, другі забирають міліцейські щити. Я, на жаль, з собою не взяв. Це такий кийок з гвоздями такі, знаєте, що дуже жахливі можуть бути наслідки після цього. І коли їм б'ють цих хлопців, які по 18 років, вони стоять, я дивлюсь, вони бояться, і я кажу, хлопці, не робити цього, тому що зараз буду з відповідним... Віталій, у нас глобальна буде розмова насправді. Про межигір'я, давайте спочатку. У мене не так багато часу. Дуже глобальна. Ну, скільки є часу? Ну, слухайте, відверто, давайте хвилин 20, я вже піду. Хвилин 20, бо там якісь події відбуваються, ми будемо перебиватися на трансляції. Я повинен... Але давайте тоді з Межигір'я почнемо. Ви дійшли до Януковича, бачили його в обличчя? Ну, по-перше, не так просто потрапити до Януковича, тому що всього кордони, і незважаючи на те, що завжди кажуть, Кличко завжди пропускали, в цей раз Беркут, ну так, як Кличко опозиційний. Так, куди за ворота не зайшли? Ні, то довго, десь декілька кілометрів до ворот зупинили і сказали, я вийшов з авто, авто не пропускають, я хотів пішки піти, також не пропускають, заборонено. Тобто я звернувся до старшого, що я приїхав і вимагаю терміново зустрітися з Януковичем. Сказали почекати, десь через півгодини. Приїхала за мною машина, яка мене відвезла на зустріч. Так зустріч відбулася? Зустріч відбулася. Ви бачили Віктора Федоровича? Так. Як він себе почуває? Один на один чи як це було? Один на один. Не було там ні Клюєва, ні нікого? Нікого більше не було. Ну, про що ви говорили і як відбувалася зустріч, як себе почуває Віктор Федорович? По-перше, на зустрічі я звернувся до Віктора Федоровича Януковича і сказав, ви як президент повинні відреагувати. Ну, спочатку він подивився на мене, каже, ну, як ти себе нормально відчуваєш, там, попав під роздачу чи ні. Я зрозумів з цього, що він слідкує за подіями, які відбуваються на Майдані, в курсі всіх справ, в курсі подій. Я звернувся до нього і сказав, що зараз потрібно термінове втручання, тому що ситуація на межі громадянської війни. І якщо далі ми не вирішимо ці проблеми, які на сьогоднішній день збурили багато людей, то процеси можуть піти і буде незворотні процеси. І одним з вирішенням проблем це є, по-перше, найважливіше, позачергові президентські вибори. Я озвучив це Януковичу. Ну, він зрадів, так? Ну, від такої пропозиції. Від такої пропозиції він не зрадів. Ні, ну я, можливо, утровано зараз скажу, але то, як він себе почуває? Він себе нормально почуває? Як він себе? Тобто він хвилюється, він в піднесеному стані духу, він засмучений. Стурбований. Ну, я не можу сказати, що він в піднесеному стані. Йому кожне... Хвилину заходила людина, давала якісь папірці, де він отримав інформацію. Я думаю, що це він слідкує за подіями, які відбуваються. І саме в Межигір'ї, а в якому будинку відбувалася зустріч? Ви знаєте, що, по-перше, темно, я не знаю, куди мене привезли. І я... Ну, великий Межигір'я, будинок, Межигір'я, високий, Межигір'я, дерев'яний? Ні, не дерев'яний, камінний. Не пам'ятаю. Значить, це той, в якого водив журналістів. І там є ще один, там, де орендується кабінет. Чи це в його приватному будинку? Знаєте, що, якщо... Я не знаю, в Межигір'ї, якщо у мене досвід буде, я можу розповідати. Але, Віталію, таке питання. От ми щойно на всіх своїх соцмережах сказали, що ви будете в нас в студії, і глядачі всі питають, чому завтра переговори?
Ну, тобто, розумієте, просто я поясню, відбувається така ситуація, що Беркут під'їжджає до Майдану саме зараз. Тобто зараз, і там підтягнули БТР, нам кажуть. Ось, зараз на людей далі будуть, ну, якісь дії здійснювати щодо людей, але переговори завтра. Ну, той, хто хоче переговорів, просто... Олег Сікало пише, хай сьогодні починають переговори, бо завтра може що зробити пізно. Вже, та, тому що є поранені люди, дуже тяжко поранені вже. Я сказав, висловив свою думку і сказав, що терміново потрібно реагувати на події. І не в якому разі не використовувати міліцію проти свого народу. І це небезпечні дії. Ну, єдине, що я отримав відповідь, це комісія, яка буде завтра створена з представництва Кабміну, адміністрації президента і представників опозиційних сил. І завтра відбудеться зустріч також, я зрозумів, в другій половині дня з лідерами опозиційних сил і президентом. Що ви готові сказати і вести переговори? Ну, ви говорите, що там, до чого вести переговори, просто питання. Наполягаєте на термінових президентських виборах? Декілька умов дуже важливих. Відставка уряду, повернення всіх законів. Ну, це, знаєте, ліс дуже, дуже великий, але ми розуміємо, що ситуацію вирішити можуть тільки достроково президентські вибори, тому що вся система... Президентські та парламентські вибори, тому що вся система на сьогоднішній день вона не працює на людей, вона працює на кубку людей, у яких є монополія. І вся ситуація, люди шукають насправді справедливості, роботи, нормальних гарантій, і світло в кінці тунелі вони не бачать, і тому що вже не кажуть все. І сьогодні ви бачили така ситуація. Ви можете говорити російською, якщо вам зручніше, правда? Ніколи українською не вивчив. Слухай, в Італії добре вчив українську, хай продовжують ті мови, якою зручно, ми його готові. Якщо ви плохо мене розумієте по-українськи, я готовий виступати. Та ні, добре. Поэтому, я понимаю, что ситуация вышла из-под контроля. Люди сказали, если нас политики не ведут, то мы сами пойдем. И вы осведомились? Я понял, что такая ситуация, выходит из-под контроля, и сразу же непосредственно вышел, сразу же после сцены я пошел на Грушевского, где уже было противостояние, и где были достаточно жесткие события, где вытаскивали молодых ребят, которым было по 18 лет, и били их палками. Я старался... Вы про милицию сразу. Я и про милицию, и про ребят, потому что иногда заходила через... Я понимаю, что эмоциональная составляющая играет очень большую роль. Очень важно не перейти определенную грань, где точка невозврата может быть. А ви готові взяти на себе відповідальність? От міліція попередила, що 15 років за масові безпорядки. Я взяв на себе відповідальність, говорю іскренне. Я був, знаходясь на барикадах, я розумів, що якщо я зараз не буду, не візьму на себе відповідальність і не буду бути вовлечений в процес, события можуть мати вже неконтролюваемые последствия. И после этого я также понимаю, что необходимо было реагировать. Я также взял на себя ответственность и в срочном порядке, после того, как я публично обратился к Януковичу и в срочном порядке выехал к нему. Тобто у вас є розуміння того, що власне ці події вони стали наслідком, даруйте за таке визначення, бездіяльності опозиційних лідерів трійці. Тому що люди чекали, ну, вони критикували власне опозиційну трійку за те, що приходити на Майдан, стояти на концертах, дивитися, збиратися, це ні до чого не призводить. І ви просто, очевидно, не запропонували той рецепт, який, ну, а хоча б поставили точно, мету, що треба зробити так і так. Точно з такою ж претензією підійшов до нього один молодий парень, говорить, я це бачила, була свідка. Да, он подошел и говорит, я вас обвиняю в том, что вы не направили нас, и мы уже сами пошли. Ну, четкий ответ. Я сказал ему, мне очень не хотелось бы потом стоять перед его матерью и объяснять, почему я привел его сына, и почему я не сберег его, почему она должна его хоронить. Я могу с полной уверенностью сказать, я очень сильно переживаю, и
за те последствия, которые могут быть. События начали набирать тот оборот, когда я понимаю, что другого выхода уже нет, и я обязан либо самоустраниться, что не есть правильным, либо брать на себя ответственность. Та ні, тут я не кажу про самоусунутися. Віталій, дивись, у нас є три лідери. Ви виходили постійно і говорили, що ось у нас є вимоги. Це виглядало з боку, як ніби ви щоразу давали прес-конференцію, казали відставку уряду, відставка кабінету міністрів, відставка президенту, уряду кабінету, та, і переобрання Верховної Ради. Тобто ви озвучували ці вимоги, але люди чекали дій. Не лише вимоги. Вимоги не перший раз озвучуються, але просто нічого за собою не ведуть. Я ще раз хочу повторити. 1 декабря був на Банковій, і я бачив, які дії могли бути. За заслоном стояв Беркут, готовий протистояти, використовує оружие проти мирних демонстрацій. Я чітко розумів, що це чревато последствиями, которые могут закончиться кроваво. Что означает, что погибнут очень много людей. И говорю искренне, брать на себя ответственность за смерти десятки людей я боюсь. Говорю, мало вещей, которых я боюсь, но этого я боюсь. Але, Віталій, дивіться, просто ви мусите зрозуміти, дивіться, сталася ситуація така, що вже зараз постраждали люди, і кровопролиття сталося. Тобто є реально... Є реальні там жертви, ну, хтось навіть каже, що хтось впав от без тями, йому в око попала саме гумова куля, так, і невідомо, що з людиною, чи він живий просто, розумієте? Тобто те, що ви не повели народ, теж привело до того, що зараз є кровопролиття. Ну, ви ж самі ви це знаєте, бачите. Що, я робив все для того, щоб такі речі не... произошли. Но сегодня, на сегодняшний день ситуация настолько напряженная в обществе, если ты их не будешь вести, люди уже сами говорят, мы сами пойдем, нам все равно. И в данном случае у меня не было другого выхода, как брать на себя ответственность. Ну, зрештою, не було ж там на місці подій ні Тягнебок, ні Яценюка. Не було. Ні, до честі Віталія він там був, я його там бачила. Так. Є питання, спостерігали ті, хто на Майдані були, кажуть, що ви стояли, опозиційні лідери, по різні боки і дуже нервово спілкувалися. У вас все добре? Чи там... Є різність підходів, очевидно, і вас дуже багато критикують за те, що опозиційна трійка зневажлива, бо ну, через певний снобізм ставиться до людей, що ніби ось ці люди на Майдані, вони, ви можете собі дозволяти сказати, приходьте на Майдан навіче, а потім спокійнісінько собі їхати. Я зараз не персоніфікована, узагальнена, це те, що люди кажуть, це не моя думка. А потім собі спокійнісінько їдете в теплі квартири. От. У вас все добре в трійці? Чи... У нас в стройке, что вы имеете в виду? Ну, кажется, что вы нервово спілкувались. Ну, тобто, есть у вас непорозуміння? Сегодня, да, действительно, был напряженный разговор. А через что? Ну, мы понимаем, что необходимы действия. Еще раз хочу сказать, брать на себя ответственность за смерть десятки людей тяжело. Ну, я мав на увазі не вести людей на барикади и... давати їм в руки зброю і закликати до застосування сили. Я якраз мав на увазі, ви їм навіть не запропонували мирний сценарій. Що треба тобто зробити? Ви зібрали мільйон на Майдані. Це сила страшенна, тобто людей, це сила селена. Вони готові до якихось дій, вони хочуть, щоб їх почула влада. Ви натомість говорите, збираємося наступного тижня. 22 і людей це просто ображає, і тому от наслідок це такі екстремальні дії, вже екстремістські фактично, які, до яких вдаються на власне розсуд. Ми предложили сценарій, який ми можемо, доповнений сценарій. Всі ці сценарії знаходяться в мирному руслі. Мирне рішення питання. Но говорю откровенно, атмосфера, температура в обществе достигла точки кипения, и невозможно было. Ну, дивіться, 16 січня, крапка в цій історії, коли ви не знали порядок денний в Раді, ви не знали, що більшість збирається... Ми не знали, я хочу ще раз сказати, порядок, я ще раз хочу ввести чіткість. В порядку денним було тільки ухвалення бюджету, більш нічого не було. І все те, що ми розуміли, що буде відбуватись, ми заблокували кабінет Рибака, ми заблокували кабінет Калєтніка, ми робили все і казали, хлопці,
Ми повинні випустити наших хлопців, які ще залишаються в в'язниці. Тільки після цього ми дамо розглядати бюджет. Він поганий. Він критики нема, але ми готові дати можливість розглядати. Більш того, ми отримали, сидячи в кабінеті Рибака, отримали інформацію, що вже засідання іде і веде Калєтнік. Він через вікно чи огородами там заліз і почав вести. Ми не знали, які закони, і не знаєте, Калєтнік комуніст. Та просто там Калєтніків втроє. Якщо відверто кажучи, ми були шоковані, коли узнали ті закони, які вони проголосували. Коли я прочитав, я не мог собі уявити, що про таке можна голосувати. Таким чином це порушення всіх норм, які можуть бути, і ніхто з нас не мог уявити. Я розумію, я несу відповідальність як депутат за ті беззаконня, які відбувались в Раді. За партію регіонів, які це беззаконня робив, тому що нам потрібно було припинити. Але яким фізичним чином, фізично? Питання, що я повинен був робити? Використовувати свої спортивні навики? Я не зрозумію. Я боюся, що це були б сумні наслідки для багатьох. Я розумію, розумію також, але після того, якщо... Ну, якщо Лесика довго не вдарив, то що тут вже говорити? Рома, давай не про це. Є була ситуація, коли тримали. Є дуже важливе питання. От задають багато глядачів, мені особисто кажуть. Спитай, будь ласка, чи не потребовало немедленно уйти в відставку Янукович? Я сказав, що рішенням вопроса на сьогоднішній день є відставка правительства і президента. Що він на це сказав? Обозначив. Янукович зробив вид, що пропустив мимо ушей. Тобто? І далі продовжилась розмова про, не знаю, про створення комісії. Він сказав, може сидіти так, легко сказав, що да, ми робимо завтра комісію, яка должна. Так, я дуже боюсь, щоб ця комісія не була забалтуванням, але так як в цій комісії будуть представителі опозиційних сил, я вже дав завдання, направив в цю комісію нашого представителя і дав чіткі указання, щоб нікого забалтування не було. Якщо буде походити в сторону всі питання, то ми будемо інформувати общественності. Ви ж розумієте, що... Віталій, дивись, просто по подіях там 29-30 число, які стали відправною точкою фактично до того, що ви маєте Майдан, який вам диктує політикам свою волю, то говорили, що треба розібратися, і говорять досі, треба розібратися. Зараз може відбутися подібне. Ви створюєте комісію разом з ними, вони кажуть, треба розібратися тепер, хто це, що це, покарати винних. І тим часом парламент знову збирається, отак от руцями голосує те, що хоче. Я хочу сказати, що ми використовуємо будь-які методи впливання. Ми повинні використовувати будь-який шанс. Любой шанс. Віталій, чи можна сказати, що в Україні відбулася узурпація влади? Да. Чи можна сказати, що можна йти на переговори з цією владою після цього? У нас два варіанти розвитку подій. Перший – не йти на абсолютно ніякі переговори і силовий сценарій, який може бути дуже непредсказуєм, і я не ісключаю можливості громадянської війни. Такий сценарій нікому не подобається. І такий сценарій нікому не подобається. І в даному випадку використовуємо будь-яку можливість для того, щоб ісключити кровопролиття. Рішити. Я розумію, що вірити сьогоднішнім руководителям віри ніякої немає, але, тим не менше, будь-який, навіть найплохий сценарій ми повинні використовувати, щоб не допустити крові. Це зрозуміло. А з ким вести перемовини? А в який спосіб виходити з ситуації? Тобто це має зібратися Верховна Рада? Ні. Ще раз. Завтра буде зроблена комісія, і думаю, що завтра вже після обіду будуть перші результати. Ну, от був круглий стіл там, де вас ніхто не слухав. Круглий стіл за участі Януковича, вас, опозиційних лідерів, які організовував Кравчук, і трансляцію якого не вів перший національний канал. Я думаю, а ми підпільно так стрімили. Я впевнений в тому, що якщо вони зроблять таку ж саму помилку і ніхто слухати не буде, тоді вони будуть слухати вулицю. І ми бачимо, що відбувається. Я думаю, що це дуже небезпечна річ, і люди
повинен розуміти це. Скажіть, а чого ви вирішили один їхати до Януковича? Чого з вами не поїхав Олег Тягнибок і Арсеній Яценюк? Ви знаєте, я знаходився на барикадах, бачив ту ситуацію, яка відбувається, і повинен бути терміново брати на себе відповідальність і приймати рішення. У мене не було часу радитись з кимось. Тобто ви зразу з Рушевського просто поїхали на Вишгір'я, навіть фізично, не думали про... Фізично нема часу радитись з кимось, потрібно приймати рішення. Все-таки, Віталій, дуже-дуже серйозне питання всі глядачі нам задають, всі дуже хвилюються, чого завтра, чого не нині, і що робити нині, ви що будете робити нині, я зараз, щоб я, зупинити я, те, що я відбувається зараз, на вулиці? Я зараз, після нашого ефіру, тому що дуже важливо звернутися до людей і пояснити ситуацію, щоб вони розуміли, що відбувається насправді. Я зараз зразу ж рухаюсь на Грушевського, і як це... Міротворцем не хочу бути, але зроблю, що від мене залежить, щоб було як можна менш травмованих, і не дай Бог, тому що це відповідальність. Ти ж можеш зайти з іншого боку, тебе ж пропустять для того, я звертався, спілкувався з керівниками Беркуту, з керівниками міліції і просив не використовувати зброю, хоч таке бажання було. А на які готові ви поступки піти в цих переговорах? От таке питання. От три лідери опозиції, щоб, я не знаю, щоб, наприклад, якщо скажуть, ми не будемо садити нікого, хто сьогодні там кидався... Ми розуміємо, що це не зупинити. На сьогоднішній день в суспільстві вже велика температура така велика, що люди кажуть, в цих умовах ми не хочемо жити, у нас немає ніяких перспектив. Ми не хочемо жити, тому що ми не бачимо майбутнього в цій країні. І у мене багато друзів мого віку, які займаються бізнесом, кажуть, у нас немає перспектив, вони виїжджають з країни. Вони мають можливість уїхати в країну. Багато людей, які не мають можливості поїхати, вони кажуть, але вони вийшли зараз на барикади. Але не тільки прості люди, там і середній клас, там багато підприємців також, які підтримують і кажуть, що вони не хочуть чекати. Ні, зрозуміло, але все-таки є питання щодо от сьогодні. Я розумію, що не хочу чекати. Я просто переживаю за інше. Ви кажете, що ви переживаєте, щоб не було кровопролиття. Я переживаю за те, якщо комісія ця не запрацює, тобто це буде тільки розмови, що люди зі злості знову підуть на таке на вулиці. Тому що багато хто пішов сьогодні через ліс саме на трьох лідерів опозиції, що вони не запропонували ніякого плану дій. Розумієте, саме це розізлило людей. Ми запропонували план дій, але це план дій не ті, якого чекають люди. Люди кажуть, ми хочемо дії, не завтра, ми сьогодні хочемо. Ми приїхали зараз, ми хочемо... Два місяці стоїть Майдан. Звичайно, вони хочуть... Ми використовуємо будь-яку можливість мирно вирішити. Розуміємо, що може бути це не так виглядає, тому що дії, але... Ви кажете, там хтось отримав погані наслідки. Я бачив хлопця, в якому каміння попало в голову. Я не бажаю нікому такі травми мати. Але ми маємо те, що маємо, і повинні зараз зробити все, щоб такі травми було як можна менше. Чи є у вас розуміння, що суспільство змінилося, і воно ставиться вибагливіше тепер до політиків? Такий варіант, коли щось можна пообіцяти, не зробити, в цій державі він вже практично неможливий. Це громадське суспільство. Я з одного боку я стурбований, з іншого боку я радий, тому що суспільство зараз зовсім інше. І люди розуміють, що вони впливають на ситуацію. А ви готові до такого, що вам доведеться відповідати на цей запит? І давати відповідь от на цей запит прямо зараз? Я готовий брати на себе відповідальність. Ну, то ви, так, дійсно. Ми на ви не спілкувалися, але хай так буде. Там оголосив Віталій, що він кандидат в президенти, та вже. Раніше трошки. Віталій, останнє питання до вас. Я мушу задати. Якщо мені дозволите, я розумію, що ви хочете тікати. Сьогодні просто було багато таких ситуацій. Я була свідком, і ви не зможете заперечити, що вас не хотіли слухати на Грушевського. Тобто ви намагались там щось сказати, що не провокуйте, будь ласка, але вас навіть з вогнегасника полили. І це були не міліція, не внутрішні війська, а саме мітингувальники. І реально до вас були люди, які ставилися, ну навіть можна сказати, зневажливо. Тобто там тролінг такий, так званий був, так? Казали, Віталік, дай автограф, Віталік, давай запалимо ліхтарики.
і так автограф далі. Автограф у мене ніхто на сьогодні ну, не чула. Ні, ну це ну, просто жартуючи, покажемо, які ми, як нас багато. Тобто, коли от там стріляють світлошумові гранати, люди реально, ну, йде війна на вулиці, можна сказати, а вони ну, з вас трохи, можна сказати, насміхалися. Чи думаєте ви, що завтра вас почують зі сцени, після того, як сьогодні, ну, будьмо відвертими, вас, на вас свистіли? І на вас, і на Яценюка, і на Тягнебок. Одне хочу сказати. Будь-яка людина, яка посміхається, вона не може посміхатись, коли л'ється кров. Тобто ці жарти були недоречні. І ще раз хочу сказати. Я стояв між Беркутом і хлопцями, які були дуже агресивно налаштовані. І коли вони використовували ці цепі, кійки, спеціально проти хлопчиків, але хлопчики стояли, це не Беркут, це внутрішні війська, хлопці, яким так, від 20, від 18 до 20 років. І я бачив, які вони були такі залякані також. І робив все можливе, щоб екстремальних дій не було. Розумію, комусь це не дуже подобалось. Тим же самим агресивним... Ну, звичайно, вас дуже серйозно так повірили. Нічого страшного. Нічого страшного. Там нас і полівали будь-чим. Завтра, ви думаєте, вас почують зі сцени після сьогоднішнього? Після сьогоднішніх заяв, коли народ мене, не дуже задоволений? Мене байдуже. Почують, вони не почують. У мене є своя точка зору. І я цю точку зору цієї позиції нікуди рухатись не буду. Я буду робити все можливе, що від мене залежить. Це інше, це відлукало. Щоб було, щоб не було кровопролиття, як ви кажете, щоб було менше жертв. Якщо я вже кровопролиття є, але я повинен зробити для того, щоб цю ситуацію вирівняти, щоб цю напругу убрати, щоб убрати цю владу, яка сьогоднішній день є причиною всіх джерелом всіх подій, які відбуваються. Це перше. І щоб не було крові. Це моє завдання. Все інше – це второстепінне. Дякую вам і дякую, я, що Таня, ви все-таки останок, були на вулиці. Наостанок прохання не ігнорувати наші запрошення приходити в нашу студію. Тому що ми вас добиваємося, як, а ви… Скільки нас сьогодні дивиться людей зараз, знаєте, в цю хвилину? 132 тисячі, 400 тисячі. 132 тисячі в цю секунду вас дивляться. Я хочу сказати, звернутися до кожного з вас. Вибачте, будь ласка, що ігнорую, не тому, що не хочу прийти, тому що немає часу. Останні два місяці були дуже, не було коли спати, ну, але не буду вже спати, є... по-перше. По-друге, я хочу звернутися, скільки ви кажете, 130 тисяч? Хочу звернутися до кожного з вас і сказати, не будьте байдужими. Якщо хтось думає, що він може змінити країну, ліжачи себе на дивані, нічого не відбудеться. І майбутнє залежить не від Кличка, не будь-кого. Майбутнє кожного з вас залежить від вас самих. Якщо ви будете байдужими до майбутнього країни, нічого в вашому житті не зміниться. Дякую вам за увагу. Приходьте, тому що є фундаментальна розмова, бажання говорити не лише про ті події. От коли це скінчиться, тоді... До зустрічі. Так, чекаю. Чекаю. Настенька така.